Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Але не така, не одна з тих, от, які от кожен день. Тому що, повірте, у нас сьогодні гість, який от 100% не залишає ніколи ні одну людину байдужою. Тобто, якщо у вас проблеми зі смаком, там, або ви боїтесь голих мужиків за 40, тоді, звісно, це хейт. А так, в основному, афіг або восхищення. Це у мене завжди щось середнє між цими трьома цими показниками. Змішані почуття. Так, якщо серйозно, друзі, то у нас сьогодні в гостях один з найвідоміших українських музикантів, культуртрегерів, музичних журналістів. Ну, медиків, напевно, вже ні. Ну, було колись, бо я точно пам'ятаю, що було і по освіті, і по роботі. І все це, звичайно, пан Альберт Сукренко. Вітаю вас, пане Альберт. Привіт. І зверніть увагу, друзі, пан Альберт собі не зраджує, він знов у сукні. І я прям от гублюся, що почать з того, що я щойно, коли їхав на ефір, подивився першу Вікіпедію про Сукренка і зрозумів, що насправді там написано, що нібито його справжнє ім'я не Альберт. Це правда? Протестую. Моє справжнє ім'я Альберт, так, да. Але, так. Так, але записали мене Олегом, тому що, ну, коротше, мене моя мама хотіла назвати Альбертом, вона подивилася якесь кіно про якогось піонера Аліка, він дуже не сподобався. От, і вона хотіла мене записати Альбертом, а тата сказав, ну, а тато у мене, ну, вони, в принципі, у мене батьки звичайні українські прості люди, і тато сказав, який ще Альберт, звідки в нашій сім'ї візьметься Альберт, пішов записав мене Олегом. Але мене все життя звали Аліком, і те, що я Альберт, я дізнався вже коли почав мати справи з державою, мабуть, ну, у вигляді садочку, мабуть, чи школи. Ладно, це ви будете розказувати молодим журналістам інтерв'ю. А тепер так, в паспорті що написано? В паспорті написано Олег. Ну, все, от ответ на вопрос. Мені, до речі, подобається ім'я Олег, воно все-таки далеко не кожну людину звати Олег. Гарне ім'я. От не поспориш, далеко не кожну людину звати. Так, от тебе звати Олег, наприклад. Ні, у мене колись звали дуже хорошого друга Олег. Ладно, не будемо про погане, менше з тим. Так, це перше питання, про яке перше, прошу серйозно говорити, я не міг. Тепер друге питання. Ну, чому сукня? What does it mean? Дивись, у мене є два пояснення. Красиве і правдиве. Це як з паспортом. Ну, яке подобається, прошу. Ну, давай, щоб довго не цей, скажу правдиве. Україна – велика країна. Велика європейська країна. Безумовно. І в ній досі не було жодного бородання в сукні. Ну, я вважаю, що це велика... Лещенко, подумай. Велика, ну, ще й такого грядного бородання з пузіком. Ну, мені здається, що, ну, треба було заповнити цю квоту. Врешті, ми маємо бути, ну, маємо бути європейською державою з усім різноманіттям. І гетеросексуальний сімейний, трошки пузатенький, сивий бородань в сукні. Бо мені здається, що цю квоту треба було заповнити. Ні, ну, окей, це чудово, але просто я маю на увазі з точки зору якоїсь... Я поясню, от у мене навіть є певна, ну, не те, що претензія, я от просто от хотів давно спитати. Бо одна справа, коли от ваші костюми, коли ви виступаєте з паном Пахоляком в гурті «Хамерман знищує віруси», це пісня душі, тут питань нема. Але ж коли Альберт Сукренко не в «Хамерман знищує віруси», а коли це людина, яка один з топів суспільного, чи там і реально людина робить охерительний продукт, там всі свої там ці блоги, і ти думаєш, а почому, собственно? От, дивись, користуючись своїм суспільним, ну, добре, не суспільним, а якимсь бульбашковим авторитетом, я носитиму сукні до тих пір, поки всім не стане, грубо кажучи, на те, хто як вдягається. От. І коли всі зустрічатимуться до одного по цих, по скілах і по талантах, і так далі, так далі, так далі, от тоді я заспокоюся і почну знову носити свої футболки і шорти. Окей, питання на засипку. Значить, наприклад, приїжджає там якась, я не знаю, там, комісія від Європарламенту, яка хоче поспілкуватися про свободу слова і запрошує Альберта Сукренка поговорити. В що він вдягнеться? Це треба подумати. Просто в мене ж, ну, таких ситуацій раніше не було. І насправді сукню, що я почав вдягати зовсім недавно, минулого року. Отак от поза там, рамками ХЗВ, поза рамками сцени. Це було пов'язане з моїм проєктом Old School Ukrainian Funk, де ми розповідаємо про естраду. А естрада, тут знову ж таки, в естраді в радянській були недопредставлені жінки.
там були, ну, 90% от таких от, ну, кого ми згадуємо, перш за все? Пугачова, Зикіна, там... Ні, українська, там... українська страна. Українська, от цей вусатий фанк, врешті вусатий фанк, саме поняття. Ну, так, чоловіки. Хоча там вокалістки ж були. Ну, були вокалістки, так. Але от, ну, там всі автори в основному були чоловіки і так далі. І от якщо говорити про українську страну, то треба це робити в сукні, щоб трішечки вирівняти цей баланс. От з цього і почалося. А як бути з послами і єврокомісарами? Ти знаєш, я, мабуть, щось все-таки більш-менш ексцентрично вдягну. Не факт, що сукню, але, ну, от так, як я вдягаюся, коли хожу в АТБ, і взагалі все своє життя, це прикольно для АТБ і для там Куренівки, де я живу. А от все-таки, мені здається, що з важливими європейськими цими треба їх все-таки якось... Ну, їх не вразиш, звісно, але показати, що ми можемо. У мене про з паном Альбертом пов'язана, напевно, один з найбільш катарсичних моментів мого журналістського життя. Колись я запросив цей чудовий гурт «Хабермант з нижчим вірусом», у мене була програма на каналі «Еспресо». І так вийшло, що ми записували музичну частину з Альбертом і паном Пахоляком. Ну, за день до моєї програми, вона виходила в прямому ефірі, ну там щось, якісь у нас були проблеми. І фішка була в тому, що аудиторія була не моя, не та, яка ходила на мою програму. Я думаю, пам'ятаєте цю історію. Там сиділа та аудиторія, яка прийшла на пана Портнікова, тому що там була програма «Спорт». Уявіть собі, значить, ну там такі, знаєте, люди за 45 сидять. Це я б сказав би за 60 в основному. І тут на сцену виходять без попередження. Значить, костюми в чому полягали, друзі? Вони були повністю голі, і в кожного на причинному місці висело дзеркальце, на якому було наліплено, як дві дорожки кокаїна. Я, ви знаєте, от обличчя цих людей, я просто думав, от може просто от, давайте знімати, більше нічого не треба, просто обличчя людей. Бо це був якийсь такий просто... Щирий афік від цього. Це епічний ефір був, так, да, да. Це було круто. От саме з такою аудиторією ми ніколи не працювали, це був прикольний досвід. Але ж вони реально, особливо, коли почав танцювати, воно почало підлітати. От тут-то пішло діло взагалі. Да. Пан Сукренко сховався за мою тумбу, звісно ж, і робив вигляд, що він на дитячому піаніно грав. Ой, ладно, то таке. Ну, не можу, до речі, про Хамерман ще не спитати, а скільки він ще буде існувати, і скільки він буде актуальний, і в який момент часу. От дуже цікава твоя думка, ексцентричність має не те, що поступати в цей віку, коли внутрішнє просто ти починаєш мінятися і думати, ну що я буду от це от вдягатися в якийсь там тону камон. Оцей момент, мабуть, нікого вже не настане, вже пізно. Ну, якщо ми вже в такому віці і робимо це так само, як робили це там 30 років тому, то, мабуть, вже це не настане. Скільки він буде актуальний, це залежить від того, як буде, наскільки протримається мережа кровоносних судин в нашій голові, ну, тобто, наскільки довго ми будемо лишатися, ну, адекватними, розумними і відповідними часу людьми. Це залежить від багатьох факторів. Холестерінові бляшки, генетика. Там, ну, а саме, от, це я розумію, звичайно, а я маю на увазі саме з точки зору, ну, сорі, ну, естетики. Ну, тобто, коли навіть такі бунтарі по юності, ну, вони якось там, ну, ти дивишся там на яких-то ролінгах, вони такі там уже прям... Ну, ти ж, ну, люди там, не знаю, ну, от сери. Так. От, мені здається, з нами це ніколи не станеться. Просто, по-перше, ну, у нас така країна, що це завжди буде викликати, ну, викликати якесь обурення. А для нас же це подразник, ми ж це любимо. Ми ж любимо і дратувати в якомусь сенсі, по-перше. По-друге, ну, ти бачиш, якась істеблішизація мене відбулася, як публічний процес. Це про сутні, да? Ні, я маю на увазі, що я ж працюю на суспільному мовнику. Нормально. Там, да. Да, ну, журналіст, мене ж визнають як журналіста. В цьому сенсі так. Але оцей бік, він, мені здається, він нікуди не подінеться, бо, власне, це ми і є. Ну, тобто, ну, встати просто, я не знаю, другим океаном Ельзи, слава Богу, є перший океан Ельзи, який випустив недавно хорошу пісню. І на їхнє місце ми не претендуємо. Ну, тобто, друзі, щойно ми отримали від пана Цукренка затвердження, що він не буде заводити фракцію своєї імені в парламент. Не буду, не буду, не буду. Ні. А як би вона називалась? Блін, це мені цікаво. Мені набридли... Хороша назва, я за, я проголосував. Добре. До речі, от дуже цікаво, пан Альберт згадав про конфліктні ситуації. Там же ж буквально на днях була чергова конфліктна ситуація навколо Докерпап, Вінниця і так далі. От які в основному за ці вже скільки чверть століття вашої творчої діяльності з паном Пахоляком, ну і не тільки, ну і з ним теж, от які були найбільші такі топ-3 конфліктів навколо Хамермана саме через повне нерозуміння, хто ви є і що ви собою несете? Їх було насправді не так багато. Найбільше, звісно, це Івано-Франківськ, мер Марцінків.
кримінальна справа, 6 років, які нам світили. А за що? За що? За що там? Що там кримінувалось? Групове хуліганство. Охереніть. Це серйозно було. Це було серйозно. Ми трішечки, ну, ми, так, головою, то ми розуміли, що, ну, нас нема за що саджати, що це ліпова справа, але оскільки там був включений адмінресурс по-серйозному, прокуратура і так далі місцева, то... Це 17-й рік, 2017. Це 18-й. Потім в тому таки 18-му році прекрасний Олександр Ройтбурд запросив нас в художній музей одеський, в якому, навколо якого тоді точилися його, ну, його битва з місцевими регіоналами. А як відомо, жлоби що регіонального походження, що походження з нашого прекрасного заходу України, вони єдині в плані несприйняття творчості хабармансьдичі віруси. Тобто тут не залежить від релігійної чи якоїсь партійної навіть приналежності, а це культурна матриця. Вона одна і та сама, там і там. Когутова така, я б сказав. Так, так. От, і він мене, це вже було після Івано-Франківська, він подзвонив мені і каже: а ми виступали в цей час, грали, у нас був великий джазовий склад, ну, тобто ми грали хабармансьдичі віруси з великим джазовим крутим складом, 6 людей, крім нас на сцені, на коктебель джазі в Чорноморську, на головній сцені. І він подзвонив і каже: а ви не хочете завтра приїхати в Одесу і у нас виступити? А я кажу: ти ж розумієш? І тут же він каже: ну, але може налаштувати репертуар, може якісь найбільш кричущі пісні, там Фрейд, і все таке, може викинути їх. Я кажу: слухай, ти от для нас для чого кличеш? Ти ж хочеш, це ж має бути жест, ти ж маєш цю ганчірку кинути в обличчя, ти ж хочеш, ну, грубо кажучи, скандала. Він так зітхнув і каже: так, приїжджайте і робіть, як ви робите. От, і там був скандал навколо всього цього, і це розбирали на якась там міська рада чи щось таке. Ну, коротше, все більш-менш минулося для Олександра. І третій, якщо третій брати, то це Драгобрат, виступ наш в цьому році, да? Це було в цьому році взимку. Коли дібілоїди з Телеграм помийок відкрили для себе гурт Хабармансьдичі віруси. Так, і там, ну, дуже неслося. Це все в порівнянні з Івано-Франківськом, це все, звісно ж. А чим закінчилося, до речі? Івано-Франківськ? Да. 6 місяців вийшло розслідування. Розслідували там якісь, там дуже смішно, у нас є прямо на Ютубі навіть фільм про це, називається «ХЗВ Хабармансь в законі» чи «ХЗВ в законі». От, там прямо експертизи йшли, допити, і завершилось це закриттям справи в зв'язку з відсутністю складу злочину. Так. Ой, пан Марцінків, мені здається, що так, тут, звісно, пробої на Святій Галичині нанесена серйозно була. Ну, давайте, так, ми в цій частині вже про вас, а по-друге, мені вже просто буде цікаво ваші оцінки вже, скоріше, як журналіста і суспільного діяча. До речі, от ще момент, який завжди в Хамерванах дуже сильно цікавив. Ви відмовились чи ні від своїх російськомовних пісень? Ми відмовились від російськомовних пісень. Буває, що публіка просить там турнічок чи щось таке заспівати, там одна-дві пісні на турнічок концерт. Турнічок надо піти. Одна-дві пісні на концерт можуть бути, так. Ну, а так загалом відмовилися. Ну, по-перше, російськомовні пісні взагалі давно вже не пишуться. Вони пишуться там, не знаю, з якогось 17-го року пишуться лише україномовні пісні. Ми там подіставали, щоб заповнити прогалини, які з'явилися після того, як ми виконали російськомовні, ми подіставали деякі свої старі пісні. Прикольні, напівзабуті, україномовні або суржикомовні. А також, звісно, що пишуться нові пісні, їх стає все більше, і тому оця ось прогалина менше, менше, менше. Дуже цікаве питання, чи пробував Хамерман знищив віруси якось їздити на Захід, саме для західної аудиторії, і як він там сприймався? Ну так, ми ж постійно туди їздимо. От тому мені цікаво, як вони це сприймають. Не розуміючи слів, от що я маю на увазі. На Захід. Не України, а я маю на увазі на Захід, Захід-Захід, Європа. У нас був аж один концерт в Берліні, на який прийшло десь приблизно 70% українців. Ну, це не рахується, окей. Так. Тому тут судити важко. Але там до нас приклеїлися кілька німців, які тепер з нами слідкують в соцмережах і пишуть, ставлять лайки, і пишуть, що це круто. Та ні, я думаю, що, ну, коли там після перемоги, якщо дасть Бог, всі будемо живі-здорові, то будемо їздити по Берлінах аж гайгуде, бо ми дуже специфічні, вони, по-перше, не можуть зрозуміти, що ми, хто ми. Ну, тому що вони стим не розуміють. Вони ж бачать, що ми ж не якісь там, ну, тобто, що ми
там, ну, не гомосексуал, наприклад, це видно все одно. А що це таке? Ну, не всім, тобто ми не всім Падельберг. Ну, добре. Ну там-то люди, це у них око більш намьотане, вони розуміють, на відміну від наших людей. От, що це таке? Типу, це якісь панки, чи це якесь кабаре? От вони, ну, і це їх інтригує. Крім того, енергетика, яку, ну, видаємо ми на сцені, ну, перш за все, Вова, мій партнер по групі, Вова Пахалюк, багічний шоумен, ну, вони такого давно не бачили, справді. От, типа, та ця пристрасть, якийсь такий, типа, розрив і так далі. Лайбах навпаки. Так. Тому їх це інтригує, і вони, ну, вони кажуть, що ми на таких от концертах дуже давно не бували. Аж у 70-х, кажуть, ми були от на такої енергетики концертах. Ну, звісно, клубних ми не говоримо, про стадіоні, шоу, там інша історія. Ну, це цікаво. До речі, якщо знову ж таки про музичну історію говорити, от дуже цікавий момент. Ну, тобто, це ж ви самі пишете і музику, і так далі. У нас жорстке розподілення праці. Вова пише всі тексти, я пишу всю музику. Ну, і, грубо кажучи, ну, на концертах все-таки ви граєте ж, по суті, під плюс. Ну, тобто, під мінус. Під мінус. Так. На відключених клавішах, це всі знають. Це ми заявили ще в кінці 90-х років, як унаочнення досягнень технічного прогресу, що от можна грати на відключених клавішах, і все звучить офігенно все одно. Чи є у гурту «Хамерман знищив віруси» якісь послідовники в Україні? Немає і не буде. Чому? Це дуже важкий і специфічний шлях, який ніхто не візьметься. Немає і не буде, я думаю. Бо, ну, фрікова складова, звісно, що в якихось гуртах і була, і буде, і є. Але, ну, аж не настільки. Я думаю, що нас дуже багато хто любить із музикантів, із молодих музикантів і так далі, але нашим шляхом не йдуть, бо, ну, у кожного свій шлях. Ми дуже-дуже все-таки специфічні. Я не побоюсь цього слова унікальне, не в сенсі похвалити себе, а в сенсі, що нічого схожого немає. Я ще й питаю, тому що так от порівнять би дає. Ні, ну, зараз, звісно, така велетенська кількість музики, що щось може і є, але я про це, наприклад, не знаю, тому мені цікаво. Нема. Ні, ну, є різні. Взагалі, мені здається, що трішечки цього не вистачає в українській музиці. Ми ж фрікуватості? Фрікуватості, так. Ну, тобто, ми ж веселі, ми прикольні, ми, ну, українці, я маю на увазі, ми мемні, ми, от, будь-яка подія, ми одразу ж створюємо з цього фестиваль мемів і так далі, і віршів, і пісень. Але от, якщо у нас і фрікують, то фрікують в якийсь такий, от, я не знаю, як умовно кажучи, вільбой. Це якийсь, типа, сільський якийсь, ну, тобто, він не сільський чувак, який фрікує в сільську якусь історію. Ну, тобто, типа, а-ля Сердючка, ось кудись туди. Це така, я не знаю, постколоніальна історія. Да. Не в поганому, можливо, сенсі. Типа, ну, це, можливо, витіснення через сміх всієї цієї історії. Але от кудись туди. А от, або, ну, наприклад, я не знаю, можливо, там якісь гей-клуби, то там класична драг квін історія, тобто туди в травесті в європейську якусь історію. А от якусь унікальну фріківський феномен, мені здається, от, ну, крім нас, ну, може, можливо, я ще зараз когось не згадую, але я так от принаймні в такому масштабі не можу згадати нікого. А от, до речі, раз уж ми так прямо вже глибоко копнули, дуже цікаве питання. А оце фрікуватість, чи можна це порівняти от з феноменом якихось скоморохів, там, гудаків і так далі? Може, це якась історична традиція глибока, яку Хамерман насправді намагається не намацати собою? Зараз там заднім числом може щось собі таке придумувати, але я думаю, що ні. Все-таки, що гудаки, там, що, прости господі, скоморохи. А що, прости господи, скоморохи? Ну, скоморохи – це ж російська історія, ні? А хрін його знає. Я думаю, що вони на це ж були. Скоморохи, мені здається, що просто саме слово скоморохи, це більше може бути. Ну, гудаки там, чи оце ось свято на Закарпатті, як воно називається, скажіть, коли всі перевдягають, маланка. Ну, але це дуже глибоко вкорінені архаїчні штуки ще з язичницьких часів. І я думаю, що ми до цього, ми тут тяглості ніякої немає, бо ми все-таки виросли в місті, і ми про це взагалі дізналися там в 20 плюс років, коли вже Хамерман існував. Ні, ми така міська фріковщина, але пострадянська однозначно. Тобто ми, коли ми починали, це був, ну, 96-й рік. Ну, що таке Суми, 96-й рік. Можете собі уявити, це абсолютно пострадянське місто, гопницьке таке на той момент дуже місто, дуже агресивне, дуже похмуре. І це така, я думаю, що це була просто реакція, якесь звільнення від всього цього.
До речі, от дуже цікаво. А от куди Хумерман буде рухатись далі? Бо ну якби я прекрасно розумів все, що ви робили весь цей час. Я не кажу, що ви там дійшли до якоїсь стелі скляної, але ну, от дуже велике питання: а що далі? Тобто, ну от просто, типу, не хайпувати, а скажімо так, епатувати самим фактом того, що ви там голі на сцені, так це понятно. Але ж ваша аудиторія теж зростає. Тобто, то куди далі? Що ж куди? Два аспекти, два нюанси. По-перше, я так розумію, що поки якщо ми проживемо 100 років і будемо робити дай те Бог саме, все одно кожного разу будуть знаходитися тисячі українців, яких це буде обурювати, дратувати, дивувати і так далі. Це перше. Друге, аудиторія зростає. Так, зростає, але вона, ну, її молоді, її молоді. У нас постійний приток молодих. У нас ми зараз ось в Вінниці виступали там в Хмельницькому. Це люди 20+. Ну, огонь. Це постійно молода аудиторія. Це постійно Вова часто питає на концерті, хто вперше на концерті. Піднімається ліс рук, і при цьому ці люди знають пісні, співають хором, ну, бо Ютуб. Угу. От. Тому в цьому плані я думаю, що ми музика молодих. Старші люди перестають ходити на концерти. Ну, враховуючи це, я думаю, що це буде. Я не знаю, ми ніколи не думали в плані кар'єри, тобто ми не будували ніколи ніяких стратегій. Ну, знаєш, там, типу, перелися в стелю, давай, значить, іти якось інакше. Ми відмовлялися навпаки від таких можливостей неодноразово. Від Євробачення нам пропонували прямо з офісу кілька разів, кілька років поспіль. Ми відмовлялися від цього. Офісу Євробачення. Євробачення, так. А я вже думав президента. Це було б реально цікаво. Не здивуюся, якщо треба буде на цьому, на культурному фронті, так званому, робити якийсь цей ривок, то подзвонять і звідти. Тобто, ну, ми ніколи не ставили собі якихось таких от амбітної мети, але, ну... Вічний андеграунд? Ні, ну... От з одного боку нібито і андеграунд, з іншого боку, ну, нас справді знають, і все-таки наша пізнаваність зростає з кожним роком. Тобто це органічний, поступове органічне зростання. Ми збираємо зараз зали більше, ніж ми збирали там 10 років тому значно. Mm-hmm. Тому це знову ж таки до розмови про актуальність, значить вона не падає. До нас приходять не в порядку ностальгії, mm-hmm, старі чулі різні, а приходять юні, ті, що там щось бачать для цікаве і актуальне для себе. Якоїсь політизації, хоча, ну як, у вас завжди були достатньо гостро актуальні тексти, ну, насправді. У нас, так, це не основне наше, але аспект у нас був завжди такий. Але дуже цікаво, якщо ми до цієї розмови повернемося років через 5, про що ви будете співати в нових піснях? От мені дуже цікаво, про що це буде? Враховуючи весь цей бекграунд. Оскільки ми не знаємо, що буде через 5 років, то ми не знаємо і відповіді на це питання. Ясно. Ну, понятно. Просто я ж кажу, мені от дуже цікаво, в який момент. Я все одно, я за вами в першу чергу, я кажу, як антрополог слідкую, мені, mm-hmm, просто дуже цікаво, в який момент. Ти сам за собою слідкує, як антрополог. Коли вас почне накривати на тему. Ну, я ж уже серйозний, взрослий мужчина, як я можу? Ну. Я думаю, що ні. Я сподіваюся, що ні. Ну, мені здається, що дуже важлива річ самоіронія. Якщо вона нам зрадить, то тоді, да, тоді це можливо. І ще одне особисте питання, яке я не міг не задати. Ну, ті, хто підписаний на пана Альберта в Фейсбуці, знають його фотографії на різних пляжах, де він, так сказати, знову ж таки, це що? Це теж епатування? Чи що? Ні, на різних пляжах, тобто ти маєш на увазі без трусів. Ну, звісно. Ні, я ж навпаки, я ж не шукаю компанії чи якихось хтивих очей, тим більше, що я кого я вже там спокушу. От, ні, я, ну, зазвичай я засмагаю там, де нема людей. Все просто, я люблю бути таким темненьким, ну, тобто мені подобається такий колір шкіри, і крім того ж, у нас костюми... Це шкідливо. Я знаю, я не багато. Я знаю. І крім того, я ж виступаю, ну, на напівоголеному вигляді, і тому, ну, ці полоски, всі оці лівчика, не робить. А солярій? Та ні, ну це вже взагалі якесь. Ні, я такий природний. Це як, скажи ще про борду, щоб в барбершоп. Ні, я не хожу, я сам стрижуся і. А як діти? От останнє питання особисте. Так. Як от діти на все це дивляться? Що вони кажуть? Вони в захваті, їм подобається. Вони пишаються, їм прикольно. Ну, тобто, ні, ну вони, звісно, що там не кажуть своїм ровесникам одразу про хамерманів. Але що вони дізнаються? Ну, так, хтось дізнається, хтось ні. Ні, вони в захваті, їм дуже подобається на все це дивитися. Ну, я, звісно, що не все їм показую, не всі пісні їм ставлю, все-таки не для їх. А вони, ти думаєш, не знайшли ці пісні?
З іншого боку, ну коротше, я, у нас з ними такі дуже дружні стосунки і такі от, ну не, я б не сказав би горизонтальні, але дружні. От тепер у нас буде частина розмови більш серйозна, насправді, ну як, не те, що більш серйозна, просто про, не тільки про Хамерман, знищив віруси, а про іншу величезну іпостась пана Альберта, а це музична журналістика. Причому там від рівня сайтсіїнг сайтів до от фактично вже одного із топів і Суспільного, і людина, яка робить дуже круті Суч-цукр-муз, да? Назвемо це так. От мені дуже цікаво, взагалі, от я всім людям, які мають стосунок до культури музики, задаю питання. Наскільки незворотніми, з твоєї точки зору, є ті зміни, які сталися з 24 лютого? Немає незворотніх змін, не буває їх. Особливо в нашій ситуації, ну, з таким потужним і небезпечним ворогом, якого ми маємо, немає незворотніх змін. Тому, ну, ми вже зараз бачимо певний відкат, вже починають якісь... Уже відкат? Так, ну вже деякі артисти, які працювали на російський ринок, потім, коли почалася повномасштабна війна, вони показали себе, принаймні, вже я не знаю, що там у них в серці, в душі, показали себе як патріоти і почали співати російською, українською. Зараз відбувається певний відкат, вони знову починають випускати російськомовні альбоми. Луна, наприклад, Іван Дорн і так далі. Та Дорн... Ну, розумієш, тобто ми, у нас ж зрозуміло, що у кожної людини своя градація є, хто там патріот, хто зрадник, але, ну, так от, прямо за Росію виступили буквально одиниці, так? Ну, там, всякі Бардаші і так далі. 99% артистів стали на бік України, і щось намагалися ті, хто завжди працювали на російський ринок з російськомовною аудиторією, почали з себе видушувати якийсь патріотизм, я не знаю, щирий, не щирий, і робити україномовний продукт. Зараз, очевидно, деякі з них бачать, що все одно їм на цьому ринку нічого особливого не світить, і тому вони випускають знову російськомовну музику, бо на стрімінгах зражки вони отримувати тимуть більше грошей, ніж з україномовного матеріалу, бо стара аудиторія їх не особливо слухає, їхня стара, ну, україномовні пісні, а там патріотичні українці її теж не стануть слухати, тому отак. Тому і... оцей відкат, да, це вертаючись до питання, відкат цей можливий в будь-який момент, знову ж таки, все глобально залежить від результатів війни, від цього залежить найбільше. Я, ну да, але от іноді здається, от ти дивишся, я от прямо щойно зайшов в YouTube український, ну в принципі там українські артисти, там в топі так, новинок так, і так, так далі. Звісно, так, тобто... ну, але ні, ну там в топ, умовно кажучи, 20, в топ 40 буде кілька російських, буде. Російських або російськомовних пісень. Да, буде. От. І ні, Україна вже, ну вже зараз мені здається, що поки там, поки існує людство, Україна, українці не зникнуть. Тобто так, як, умовно кажучи, Росія асимілювала там якихось уграфінські народи, чи там, чи знову ж таки під загрозою великою знаходиться білоруський народ і білоруська культура. От мені здається, що Україна вже вистояла. Але якого розміру це буде Україна, умовно, я маю на увазі українська культура. На якій території вона буде, ми ж про це не знаємо. Ми сподіваємося і віримо, що ми відвоюємо свої землі і так далі. Але як ким буде склад нашого населення, які будуть політичні розклади в нашому населенні, ми в нашому народі, ми не знаємо, і тому Україна вистоїть і буде, але чи буде вона домінувати, українська культура, на території України, це питання, відповідь на нього залежить. Якщо не буде, то України не буде. У чому фішка? Нас просто поступово поглинуть. Ні, Україна існувала весь цей час, просто вона була, ну, українська культура була в підкореному, ну, в пригнобленому стані. От чи не повернеться до цього? Це відкрите питання. Ну, це ти зараз реально на саме болючому місці наступив. Чому? Тому що я ніколи не забуду 2021 рік, величезні черги на Басту, і те, як уже взимку 22-го року збиралась сюди знову давати концерти Ані Лорак, Таїсія Павелій, і вони вже встигли виступити в Одесі в этом, як його, там, гадюшник, як він називається, це Аркадія, або як він там, ну, клубець. Ну, пляжник, кальянний клубець. Вот это вот, да. І я просто от дивився на це і думав, ну, камон, ну, тобто, все марно чи що? Я думаю, от чи можливо це знову? Ну, я думаю, що Таїсія та Павелій в Україну вже більше ніколи не зможе приїхати. Таїсія Павелій не прийде. Якийсь певний відкат можливий. Якщо, знову ж таки, Україна вистоїть, якщо Україна переможе, то цей вплив, він все одно буде. Він все одно буде привід для цього конфлікту, ну, внутрішньокультурного українського. Він завжди буде. Просто я сподіваюся, що українське буде домінувати.
Добре, от таке питання. Хто не дивився, пан Альберт в травні випустив. Нагадайте, будь ласка, про цей ваш чудовий фільм, який ви випустили, так, який варто всім подивитися. До так, речі. Русифікація в стилі поп. Це фільм Суспільного. Готували ми з командою Суспільного. Продюсерка Катя Филенюк, режисер Олексій Мулявин, журналістка Вікторія Курочка. Ми з такою невеличкою командою це все готували. Це фільм про те, от, власне, про те, що ти кажеш, що ці ось хвилі українізації, русифікації, як вони відбувалися протягом нашої історії, ну, взагалі, історії існування української, скажімо так, популярної культури вже, ну, звісно, що це вже в модерний час, там, починаючи з 60-х, 70-х років, ми відслідковували закономірності цих хвиль разом з гостями, які, ну, спікерами, які, експертами, які говорили в цьому фільмі про свої враження, про свої спостереження і про, ну, і свої висновки робили. Це, ну, там багато було відомих людей, від там Олександр Положинський, Коля Сірга, це ті, хто воюють зараз, артисти, там Віталій Портніков, Тетяна Микитенко, Рагулі. Ну, просто я зараз не буду називати всіх, там багато... Подивіться самі, де побачите, власне. Так. Там багато цікавих і толкових думок прозвучало, власне, ось про те, про що ти спитав. Чи можливий реванш, чи можливий програш? І от мені здається, що, от, чому я про цей фільм згадав, напевно, чи не найбільшою проблемою, і в цьому фільмі це було дуже добре показано, і в фільмах там «Усати фанки», тим, які ви там імперези робили з приводу нашої музики 60-70-х років. От що завжди у Росії вдавалося дуже добре – вкрасти пам'ять. І відповідно таке враження, що кожного разу ця українська хвиля ніби починалася наново. Так, так. І це, звичайно, була повна срака, тому що це призводило, понятно, до чого, що набагато легше цю хвилю було збити. От з цієї точки зору, ну, от мені ж все-таки здається, що, ну, може, мені здається, але от у нас була хвиля 2014-15 років, теж вона трошки підупала, але все-таки не така була повна безнадія, як сталося з хвилею 90-х років, коли 2000-х був, ну, що я нагадую, так, от. Так чи ні? Тобто, умовно кажучи, все-таки хоч якийсь ґрунт, хоч якийсь фундамент вже з'явився, який нікуди не подінеться в будь-якому разі. Так, я оцю ось, ну, цю траєкторію бачу так. Розумієш, про що я кажу? Ну, хвилі, але вище. Але кожного разу відкат відбувається не на попередній позиції, а все-таки трішечки, ну, вище, стійкіша стає українська культура. Я так це бачу. А символом цього є Юрко Юрченко, да? Ну, його так. Доля. Да? Так, так. Просто, ну, знову ж таки, ви як колектив і як люди, які дуже активно діють на цій ниві, вже, повторюся, можна сказати, вже скоро 30 років. 30 років через 2 роки, так. От, 28 власне. Зараз. Ну, майже 30, так. Да. То мені от особливо цікаво зрозуміти, от чим більш за все відрізнялося для вас покоління українських музикантів. Тобто 90-ті, 2000-ті, 2010-ті і вже 2020-ті, які вже нові з'явилися. Дивись, от в 90-х, коли ми починали, ми були от те молоде покоління, яке нічого абсолютно не знало про попереднє покоління української музики. То ви не знали про «Усати фанк», «Арніку»? Ну, нічого там, ми про це не знали, ми не знали, і скажу більше, я не цікавився навколишньою музикою. Ну, тобто я був юним снобом, який слухав західну музику. Ага. Звісно, що оце ось, ну, український такий двіж, який почався в 90-х, він впливав на нас, і ми, ну, будучи російськомовними в російськомовному місті, хоча і з україномовними дідусями і бабами, ми почали співати одразу, почали співати там українською і суржиком. От, бо це було щось свіже на той момент. Потім, дивись, ми в цьому плані абсолютно нічим не краще за інших. Потім в 2000-х ми почали писати пісні російською, бо це були 2000-ті, 2010-ті. І вже в 2010-х знову українські. Чим відрізнялися ці покоління? От ті 90-ті класні, про які ми там зараз згадуємо, хай вони смішні, хай вони такі трошечки недолугі якісь. Та круті вони були, шикарні але, були. Але вони були оригінальні, вони були щирі і дуже світлі. Ми про них, я ж кажу, що ми про них не знали, хоча були їх частиною. Ми були все-таки андеграундом, ми самі по собі були. Покоління 2000-х і 2010-х, 2000-ні, це для мене, ну, це було царство гламуру, зрозуміло, це була кон'юнктура. 2010-ті це була поява українського якогось інді, да.
попу інді-року, яке теж було багато в чому русифіковане, або а-ля, типу, глобалізоване, типу, ми поем по-англійськи, тому що ми граждані міра, а не от цього от всього, що вокруг. От, мене це вже на той момент, вже мене це так трошечки харило, бо ну, мені дуже подобається, коли артисти співають про себе і про те, що їх оточує. Це не обов'язково має бути там політична якась позиція в піснях виражена. А, наприклад, так як Latex Fauna. Вони вміють робити модний, симпатичний поп-продукт і при цьому співати про абсолютно приземлені українські реальні реалії, да. Про свою Черкащину, про свої там ці з використанням того лексикону, який цьому притаманний, всьому всі цій справі. От я дуже таке люблю, і я вважаю, що на цьому й базується успіх і оригінальність української мови, української поп-музики, рок-музики і так далі. Ну от а от нові, от ті, які зараз прийшли. А от нові офігенні. Вони всі, по-перше, вони всі україномовні. Хтось щиро, хтось тому, що так диктує ну, ринок і ситуація. Що вони ж молоденькі, вони вже все-таки так. Це вони... не ми з вами, які застали в тотально русифікованому суспільстві. Вони вже вчилися в україномовних школах, там па-па-па-па-па. Все ж таки є різниця ж. Так, і вони прикольні чим? Вони прикольні тим, що вони вже абсолютно не залежать від традиційних медіа, від там телека, від продюсерів якихось крутих. Тобто вони можуть зайти через соцмережі, вони, маючи невеличку навіть аудиторію, можуть... Клавдія Петрівна вам приклад. Так, класичний. Так, так. Вони можуть... Ну, там за неї взявся вже крупний бізнес, але було за що братися. Да. От, вони, маючи навіть невелику аудиторію, можуть підтримувати штани, бо є вже такі майданчики, як Patreon, там, і там Buy Me Coffee, і так далі, так далі. Тобто їх вже підтримує їхня бульбашка, їхня аудиторія. І тому вони більш незалежні. Мені здається, що от вони менше думають про те, щоб догодити чиємусь смаку, чим дуже грішило покоління десятих. Дуже-дуже сильно. Навіть інді-артисти, вони були такі, типу, я інді, там, і через там, дефіз то-то-то-то-то-то, як ота західна група, і я от навіть в такому піджаку, і от мене покладіть на цю поличку. І от отак. А ці, мені здається, у них менше уявлень про якісь шаблони, вони просто більш вільно творять. Це дуже цікаво. І дуже, я чесно скажу, я, може, це вже така радість більш старшої людини, коли ти дивишся на це, я щиро, от, ти радієш, коли ти бачиш цих молодих людей, тому що, ну, ти розумієш, значить, це не даремно, бо якщо так, на таку, ну, чесно, я от читав ці срачі навколо Клавдії Петрівни, наприклад, згадані. Mm-hmm. Я коли бачив ці палаци спорту забиті, я був щасливий. Так. Мені так важливо, про що вона співає. Важливо, що це вже є. Що це не Кіркоров. Звісно. Ну, просто, розумієш, коли немає якоїсь тотальної катастрофи і засилля, знову ж таки, коли Росія на нас не впливає, наш ринок і наша культура не може не розвиватися. Воно просто експоненціально, да, воно росте і укріплюється, бо нас не заливають російськими грошами, нас не гноблять російськомовні і проросійські редактори і так далі. От ще одне питання, знову ж таки, до вас, як сум'янина, правильно ж казати, сум'янин, правильно? Правильно так, хоча ми все життя казали сумчанин, бо так було... Ну, правильно казати. Сум'янин. Правильно, сум'янин, так я ще ніяк не звикну. Ну, вже давно киянин, але окей, ну, типу, людина, яка все-таки, ну, велику частину свого життя прожила в цьому місті, якому я щиро співчуваю. Досі більшу частину, так. Я дуже величезний привіт всім, хто залишається в Сумах зараз, бо там зараз дуже складно, і повірте, ну, для мене це дуже особиста історія. Суми, мені це місто дуже подобається, у мене дружина з Сумської області, тому для мене це дуже приватна історія. Але я до чого веду? От мені знову ж таки дуже цікаво, враховуючи те, і що ви дуже хороший журналіст, ти дуже хороший журналіст, і ще й музикант, і людина, яка просто вже дуже довго бачила багато чого. Чи є якісь регіональні особливості серед музикантів українських? Тобто там, ну, раніше казали, там, Львівська школа, ну, Київська ЯХЗ, що це таке, там, Харківська, там, ще якась. От дуже цікаво спостереження за цим моментом. Я думаю, що уже майже ні. Я думаю, що можливо якось щось може помітити, типу захід України там і схід України, можливо. А я думаю, що все-таки менше, бо тоді були все-таки 90-2000, це було, ну, і всі попередні десятиліття, це все-таки були ну, тоді були хвилі великі. Ну, тобто спочатку там гранж, там техно, там R&B, от якийсь, ну, реп з'явився. Тобто були величезні такі цунамі нових стилів, ну, як в рок, так і в поп-музиці.
І за цим бігли всі. І, ну, цим захоплювалися молоді і йшли в цьому напрямку. Зараз все максимально сегментоване. Зараз мільйон ніж, мільйон напрямків, піднапрямків. Уже немає великих музичних революцій, а є малесенькі такі течії, і всі розподіляються про них. Я думаю, що який-небудь, ну, умовно кажучи, інді-поппер з Києва і інді-поппер там з умовних Сум, чи я не знаю, чи є там зараз інді-попери, не будуть сильно відрізнятися між собою. Тобто, все-таки, по-перше, і Україна стала більш гомогенною, такою, гомогенною, ну, тобто, більше зв'язків з'явилося. Угу. Не те, щоб гомогенною, дай Бог, щоб ми не стали гомогенною, все-таки класно, коли є регіональні відмінності. 100%. А от все-таки музика, там більше вже пішли жанрові історії. Тобто, ми в одному жанрі ми можемо бути більше схожі на одне одного, не дивлячись на відстань, ніж з сусідом, який займається просто іншою музикою. Це цікаво. А, до речі, у вас теж є таке, у тебе є таке враження, що Україна стала більш от такою зшитою. Так, ну а як же ж? Ну, по-перше, люди, і це і раніше відбувалося, не тільки в зв'язку з Великою війною, просто більше подорожували, рок-концерти, які відбувалися, на які приїжджали люди з інших регіонів. Ну, а потім Велика війна, біженці, внутрішньопереміщені особи, та люди перемішались, волонтерський рух, та це все дуже сильно скріпило, ну, угу, горизонтально скріпило наше суспільство, це очевидно помало. Ну і не можу не спитати про журналістські роботи, про обидва проекти великих, які на громадському, і на суспільному. Якщо можна, по-перше, хто не знає, то подивіться, але пан Альберт зараз, я думаю, розкаже про них сам, і ви зрозумієте і про те, чому це варто подивитись точно. Так, ну, суть «Цукрмуз» – це проєкт на громадському. Люди постійно плутають суспільне громадське, хоча це абсолютно різні речі. Ну, так, суть «Цукрмуз» – це програма, куди я запрошую артистів сучасних, як молодих, так і старших. Я, до речі, я люблю говорити з молодими, але люблю говорити зі старшими, бо ця, ну, взагалі, поп-культура – це історія, це така штука, в якій цінується молодість. І це, ну, це є торгова пропозиція, молодість. А зі старшими трішечки є проблеми. У нас економічно слабка все-таки сцена, культура і дуже іджейська країна. Іджейська країна, і тому це теж важливо. А на Суспільному у мене подкаст «Анзіп», в якому я досліджую. Як дали англійському мовну назву дати? Це, ну, тільки Альберту Цукренку таке було дозволити, стопудово, я кажу. Так, я досліджую архів українського радіо, дістаю там дуже прикольні всякі музичний матеріал за майже 100 років існування українського радіо і обговорюю його з гостями, теж сучасними музикантами, культурологами, мистецтвознавцями, будь-ким. Ну, тобто я обираю якусь цікаву тему і обговорюю її зі своїм гостем або гостею. Ну, і я знаю, що у вас там і боже призи там є за ці програми. До ще речі, нема номінації. Є в двох. А, номінації. Ну, серйозно. Один проєкт номінований на дві нагороди, і другий на одну поки що. І який чисто для себе от відчувається важливішим? Той, чи важливіше, мені не можу сказати. Ну, правда, не тому, що не через там якусь політес, а просто, ну, це різні речі, і, ну, мені кайфово займатися обома. Вони різні. Чи є людина, яку Альберт Цукренко ніколи не запросить на свою програму музичну з українських музикантів? І хто це? Бардаш. Я підкажу, так. Ти знаєш, ну, є люди, які можуть бути мені не симпатичні, але якщо є, ну, але якщо є тема, яку доцільно обговорити з цією людиною, то я можу запросити. Ну, тобто, я думаю, що у мене тут нема таких. Ну, тобто, ну, там, крім якихось покликів, але їх тут, і вони всі за кордоном. Тобто, Альберт Цукренко – це інтерв'юер, який може говорити із людьми, які йому не подобаються особисто. Так, можу. І мені здається, що якщо люди залишилися тут, то вони, значить, принаймні розглядають Україну як нашу спільну долю, і хай ми там багато в чому опонуємо одне одному, але все-таки ми українці, і тому нам варто поговорити іноді, можливо, навіть якщо ми не симпатичні одне одному.
О, от з приводу залишились в Україні і так далі. У нас є величезне, я не кажу про відвертих зрадників, це понятно. А є купа музикантів, от класична історія з Хардкіс, яку, я думаю, всі прекрасно знають, да, коли фактично вся чоловіча частина колективу просто з... так сказати, поїхала в Європу і там спокійно собі з вокалісткою грає, а тут, типу, вона сама, і таких же ж випадків дуже багато. Джинджер, там, пу-пу-пум, купа колективів. От що з ними? Як до них ставитись, коли, наприклад, закінчиться війна, чи тим, чи іншим? От яке ставлення до них? Ну як? Ну, звісно, що ставлення зіпсоване. Це очевидно. У нас, а може комусь Ну, комусь похер, так. Хтось каже, молодці. А, ну от я ж власне я би теж типу скіпнув, а ну хтось так може сказати, а от а ви молодці. Ну, що сказати? Я не знаю, будемо говорити з ними про це в майбутньому, коли вони повернуться, якщо вони повернуться. А якщо вони не повернуться, то ну просто треба забути. А вони повернуться? От вони будуть пробувати повернутися, це може, багато хто буде пробувати повернутися, ну бо кому нафіг потрібен за кордоном, наприклад, Бабкін. Ми подумали про те саме. Так він повернувся. Ну, добре. Бабкін, можливо, я некоректний. У нього ж троє дітей. Троє дітей, да? Ну, формально він мав право виїхати і повернутися. Так. Да. Ну, тобто, тут розумієш, тут же ж знову ж таки, це все тут є тонкі градації, хтось втік незаконно, хтось міг би залишитися, але поїхав. Ти розумієш, ну, я чесно скажу, у мене була можливість поїхати на законних підставах. Ну, звісно, троє дітей, опять же, да. Ну, так, і цей, і, ну, але я обрав залишитися тут. Фух, я думаю, що тут треба все-таки, знаєш, от є цей наш милий сюжет «Телебачення Торонто», да. І посил і інтонація правильна, але оскільки я так розумію, що не стосовно декого з музикантів вони виявилися неправі чи напівправі, чи якось так, це зіпсувало враження і, можливо, краще... Мені все ок в цьому матеріалі, якщо що. Мені я скажу, що інтонаційно все класно, і Яся молодець, і я Ясю люблю, і робив з нею ось знову ж таки подкаст «Анзіп». Але мені здається, що все-таки там трішечки не вистачило журналістського журналістської дотошності. І тому, можливо, прилетіло тому, кому не повинно було прилітати. І тут же ж от це якраз показник того, що з кожним треба розбиратися, ну як розбиратися, слово неправильне, а досліджувати і розуміти стосовно кожного окремо. Мені просто навіть цікаво, а я, щоб вже підсумувати цю тему, мене ж цікавить не там конкретно взяти артист, то таке справа, хай це оцінюють люди, які його слухають, хто є такий, щоб їм казати, ну подобається, дослухайте. Слухайте, є люди, які до сих пор Надіжду Бабкіну, напевно, слухають, ну, так, що так, я можу так сказати, чи групу Лісоповал. Питання не в тому. Я маю на увазі якусь суспільну лінзу, я не знаю, погляду на все. Тобто, як ми до них ставимося, умовно кажучи. І це питання, чому я задаю саме Альберту Цукренку, тому що, сорянчик, ти один з ну, таких маяків, на які будуть орієнтуватися в цій темі. Тому мені цікаво дуже, це, твоє дуже, ставлення. Мені здається, що я дуже бульбашковий маяк. Нічого тобто, подібного. Тобто, якщо там ну, люди масштабу Хардкіс, чи там, чи Бабкін, чи... Ну, це мас-культура вже. Да. Тобто, хто там буде мене слухати? Будуть. Ну, ти знаєш, я чесно скажу, я сам по собі людина неконфліктна. Угу. Мені якісь речі можуть бути неприємні, але так, щоб от, публічно додавлювати когось. Я просто не тому, що я не вважаю, що це неправильно. Той, хто вважає, що це правильно, хай це робить. Я це роблю. От. А я цього не робитиму просто тому, що я, ну, це не моє. От і все. От і все. Я, ну, коли мене спитають, то я скажу, що я думаю про це. Про конкретно взятого артиста. Так, про конкретно взятого артиста. Знову ж таки, тільки якщо я справді добре знаю його ситуацію. Ну, тобто, якщо я справді знаю, що ця людина втекла, наприклад, а не виїхала через доведені проблеми зі здоров'ям. Ну, діагноз, який, знову ж таки, дивись. Питання законно, незаконно, правильно? Це ж важливо чи ні? Є ж поняття моральне. Ми ж говоримо моральне, це безумовно. Моральне це така тонка річ, ти розумієш, ну, якщо людина має законні підстави, якщо він все одно не служить. Ну, ти ж не виїхав. Так, не виїхав. Але якщо він все одно не служитиме. І що? Ну, не знаю. Знаєш, не можу засудити. Ну, тобто мені би краще було, якби він був тут зі мною поруч на одній сцені. Але от засудити не можу.
Мені здається, це питання просто банально одного. Ти або разом зі своїм народом, або ні. Просто якщо одна справа, якщо ти не публічна людина, до тебе жодних питань. Ти там, але ти ж музикант, наприклад, значить ти теж публічна людина, і ти не тільки те, що ти співаєш, а що ти робиш. Хіба ні? Ну так, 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 так. Ну це ні, це важливо. Так, це ну це. Ну, це в якому сенсі безвідповідальність. Це безвідповідальність, і я можу сказати, що це безвідповідальність, але це не злочин. Тому ну, я не можу це засудити, от знаєш, прямо, ну, отак. Кінці мучень судьбам, понятно. Ясно. Добре, величезна подяка за дуже цікаву розмову, успіху в проєктах. Дякую тобі. Назва Сучі Цукурмуз, це прямо ганьок. Анзіп прям сложновато для мене, але Сучі Цукурмуз, це ідеально. Це прям дуже добре. Кстати, а Тарас Петренко у вас ще не приходив в програму? Я дуже хочу, але його не дуже просто... Сприйміть як замовлення. Зал. Ні, ну бо пан Тарас... У нас є такий список корифеїв, які ми хочемо. Привід є якраз, пісня з Положинським. Так. Джастинки будуть. Альберт Цукренко, український музикант, культуртрегер, журналіст. Хто ще? Бородань в сукні. Точно, так і підпишемо. Дякую дуже за розмову, побачимось, почуємось.